Головне державне свято з гірким присмаком неоголошеної війни. 25-й рік незалежності Україні доведеться йти ніби по крихкій кризі, пророкує гарант Конституції та водночас додає, нація стала загартованою, хоч їй не бракує не лише зовнішніх, а й внутрішніх ворогів. Маємо розуміти, найменший необережний крок може стати фатальним. Війна за незалежність все ще триває, і перемогти в ній можна лише поєднуючи оборонні зусилля, дипломатичний хист, політичну відповідальність і залізну витримку. Петро Порошенко упевнений, політикам варто бути виваженішими. Заклики на кшталт піти наступом на Москву недоречні. Водночас констатує, на сході нашої держави сконцентрувалося вже 40 тисяч російських вояків. Ще 50 тисяч зосереджені поблизу державного кордону. Говорячи про Україну, так чи інак доводиться згадувати про Росію і прем'єр-міністрові. Арсеній Яценюк не лише не оминає увагою події на Донбасі, а й наголошує на відродженні цілісності всієї країни. Півострів, в який українці вклали стільки свого поту і праці, буде обов'язково українським. Це означає, що українська влада поверне в Крим, знищені зараз Росією, закон, свободи, права кримських татар, національних меншин та людську гідність. І президент, і прем'єр, як і інші високі чини наголошують на тому, що на перший план має вийти сильна дипломатія. Світ із відповіддю не бариться, даючи зрозуміти, цивілізована спільнота з Україною. Тіло ми положим за нашу свободу. О, завзяття праця щира свого ще докаже. І тільки російські медіа цього дня сконцентрували увагу на тому, що в Україні економічна криза, а тому й парад на Хрещатику пройшов без військової техніки. Проте самі армійці начебто були вдягнуті в натівську форму.